Понад 100 кілограмів бурштину вилучили поліцейські на Рівненщині. Орієнтовна його вартість – півмільйона гривень. Сонячне каміння везли в легковику. Водія 44-річного жителя Чернігова зупинили на блокпості. Він надав документи, але поліція запідозрює, що це фальшивка. Авто обшукали. У неопломбованих мішках було 110 кілограмів бурштину. За незаконні оборудки слідчі відкрили провадження. Перевізнику оголосили підозру, йому загрожує до 3 років за ґратами.